Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на п'ятницю, 6 січня. Отже, на території Буковини 6 січня хмарно з проясненням. Невеликий сніг, місцями хуртовина. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 14-16 морозу. Вдень коливатиметься від 10 до 15 градусів із позначкою мінус. У Чернівцях 6 січня хмарно з проясненнями. Невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Вночі температура повітря становитиме мінус 12, мінус 14. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 10 до 12 градусів нижче нуля. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1975 році – плюс 11, а мінімальна – у 1954 – мінус 25. Час сходу сонця 6 січня – 8 година 6 хвилин, а заходу – 16:37. Тривалість світлового дня – 8 годин 31 хвилина. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 6 січня за православним календарем Святвечір – багата кутя. З цього дня настають різдвяні морози. У народі кажуть, якщо на Святвечір буде снігопад, чекайте процвітання господарства у новому році. Іменини святкують Євгенія, Клавдія і Микола. Цього дня народилися такі відомі українські поети, як Степан Руданський, Володимир Сосюра та Василь Стус. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». 6 січня – восьмий день у календарі за місяцем. Сприятливий час для навчання, реалізації творчих ідей, а також наукових досліджень. У цей день будьте щедрими та милосердними, радять астрологи. Більше часу варто присвятити домашній роботі, а вирішення важливих питань краще відкласти до більш сприятливого періоду. Також не варто починати нові проекти. 6 січня – восьмий день у календарі за місяцем. Наразі це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Щасти вам!